Зустрічай Зест. Круті вітаміни, супербаланс. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня система роздільного вивільнення. Зазвичай офіційні інтерв'ю вищого військово-політичного керівництва будь-якої країни актуальні лише короткий час. А потім забуваються, адже з'являються нові інфоприводи. Зовсім інша історія – інтерв'ю керівництва воюючої країни, записані під час війни. Тут вже кожне слово і відповідь стають не просто цитатами, а світовою історією. Саме спираючись на інтерв'ю воєнного часу, історики описуватимуть наш воєнний період для наступних поколінь. Ми залишаємось точно, ми захищаємо, так. Саме ці цитати потраплять до підручників історії у всьому світі. Якщо зараз ми не знищимо цього ворога, будемо знищені ми. Ми готували інтерв'ю для фільму «Рік» з приводу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це були дуже складні в організації зйомки. Все, далі знімати не можна. Адже кожен із героїв – людина, яка керує обороною країни і не має вільного часу. Для того, щоб знайти час на інтерв'ю, ми за вами вже сутки їздимо. Кожен з цих людей – ціль для ворога. Кожного з них намагаються вбити. Інакше кажучи, матеріал унікальний. При цьому багато надважливих відповідей та історичних фактів не потрапили у фільм, бо інакше він був би 10-годинний. Ми не маємо права залишати таке надважливе відео в архівах. І зараз показуємо те, що лишилось за кадром. Можемо? Плюс? Що може змусити Буданова плакати? Ну, мені боляче. Як Резніков літав до Білорусі на перемовини з Росією, розуміючи, що може не повернутися. Ми через окуповану частину до них заїдемо. Кого із російських військових поважає Залужний? Це сильний ворог. У чому СБУ випереджає світові спецслужби? Самі топові західні спецслужби, вони казали особисто мені, ми у вас вчимося. Що ще є у тому місці, де президент мешкає з початку повномасштабної війни? Всі символи перемоги мені хтось давав. Користуватись на час або назавжди. Як ми потрапили у спецпотяг до президента? І взагалі, цей потяг кудись їхав? Чи, як кажуть коментатори в інтернеті, просто стояв у депо? Дивіться найцікавіші моменти, які не потрапили до фільму «Рік». Інтерв'ю, які допоможуть написати нашу історію. Василь Малюк, голова Служби безпеки України, пройшов шлях від оперуповноваженого до головного спецслужбіста України. До призначення головою особисто займався гучними справами. Зокрема, викривав впливових кримінальних авторитетів та боровся з міжнародним наркобізнесом. Був призначений керівником СБУ вже під час повномасштабної війни. За короткий час встиг запам'ятатися масовими арештами ворожих агентів, шпигунів та держзрадників, а ще резонансними спецопераціями, які обговорює весь світ. Наприклад, атака водних дронів на Чорноморський флот РФ. Операцію з Кримським мостом також пов'язують саме з СБУ та її чинним очільником. Подробиці цих операцій, як кажуть в СБУ, поки що таємниця. Але деякі деталі голова СБУ розповість нам вперше. Слава Україні! Героям слава! Радий всіх бачити. Пан Василь Юрійович, бажаю. Дуже приємно. Я йшов до вас, я ж, ви знаєте, багато їжджу, і я дивився просто вдома свої особисті сувеніри. Я думаю, що ж подарувати голові? Десь 17-18 років тому я вперше поїхав в Непал з квитком в один кінець і сам там працював. І я собі придбав цей ніж, він в мене 17-18 років лежав, і сьогодні я для вас його привіз. Ось. Супер. Дякую. У відповідь дарую монету, як і вимагає традиція. До 30-річчя СБУ така випущена у нас монета. Тому нехай буде Дуже дякую. в вашій колекції, а це взагалі супер. Це символічно, це гуркхи. От ви можете там в гуглі подивитись, потім гуркхи – це військовий гірський народ Непалу. Вони воювали Перша світова, Друга світова. І вони взагалі як непальський спецназ. Непереможні, такі козаки непальські. Супер. Дуже вам дякую. Дякую. Дуже приємно. Я максимально не публічний. А давайте спробуємо просто поговорити, от як на кухні. Тут, розумієте, просто така є певна грань того, що я можу сказати і що не можу. Тому я буду максимально щирий, але щоб ворогу не дати можливість проаналізувати всі наші форми і методи діяльності. Василь Малюк – стриманий та із зрозумілих причин обережний у висловлюваннях. І при цьому надзвичайно цікавий співрозмовник, який знає про спецслужби України та їх історію все. Приготуйтесь дивуватися відвертістю розмови з керівником найбільш закритого відомства.
Так, хлопці, налаштуйте, куди нам краще. Правіше, лівіше. Точечка, дивимося. Я хотів би розпочати розмову так от по-людськи просто. От ми всі пам'ятаємо 24-те, у кожного 24-те було своє, а особисто для вас цей ранок, цей день. На той час я перебував на посаді заступника міністра внутрішніх справ у пана Монастирського, царство небесне. Війна мене зустріла пліч-опліч з співробітниками ГУРу, з нацгвардійцями. Ми виїхали на зустріч ворогу і робили все можливе і неможливе для того, щоб він не зайшов до столиці. Це відбувалось протягом 2 діб. І уже згодом ми відтягнулися безпосередньо в місто Київ, тому що тут багато було такого, знаєте, вибачте, бровнівського руху. І потрібно було систематизувати все і щоб налагодити таким чином, щоб все працювало як оркестр. Столиця була розбита на 10 секторів. В кожному секторі працювали оперативно-слідчі групи Служби безпеки України, Національної поліції, також НАБУ приєдналися, детективи і спецпризначенці. І будь-яка загроза, яка виникала, на неї миттєво реагували, виїжджали, відпрацьовували і так далі. Ми не можемо жодним чином нівелювати позитивний вклад навіть цивільних. І в той час, 24 лютого, коли ми виїхали на зустріч ворогу, і в одній з військових частин, де ми максимально вже під К-52 вертольотами встигли забрати засоби ураження і зброю, і в подальшому з нами пліч-опліч були і навіть цивільні. І окремі з них я запам'ятав, це був персонаж, який вибіг в спортивному костюмі і в тапочках просто з хати для того, щоб боронити неньку Україну, і взяв до рук автомат. Ви сказали про цивільних, я не можу не пригадати приклад. Ми були у Чорнобаївці, і там нам розповідали, що був дідусь, який з свого дому через забор переглядаючи міг побачити аеродром. І були випадки, коли йому телефонували і каже: діду, ну вже пізно, але піди, будь ласка, подивись, там щось відбувається. Ой, каже хлопці, да я вже сплю, ну будь ласка, он. Окей, добре. Виходив, дивився і каже: бачу 5 гелікоптерів і так далі, і так далі. І ми їх накривали градами. От таким чином починалася війна, і на той момент кожен для себе робив відповідний вибір. 28 лютого мене Гарант призначив заступником голови Служби безпеки України. Я продовжив відповідну роботу в лавах Служби безпеки України. На той час важливим завданням було це перерізати логістику ворогу, і тому нам був створений підрозділ там з зрозумілих причин. Його назву, кількості я на загал казати не буду, але сьогодні дозволю собі подякувати за службу його очільнику, пану Охотніку, дозволю назвати собі його позивний і всьому особовому складу даного підрозділу. І на кордоні Житомирської та Київської областей вони здійснювали відповідні заходи диверсійні і контрдиверсійні. До цього підрозділу були додані сили партизансько-агентурні. І там в тилу ворога, в тих лісах проводили багато відповідних заходів. І в той час навіть вдалося знищити тиловий пункт управління ворога. В подальшому уже відповідні заходи з врахуванням наявної практики ми проводили на території Донецької, Луганської області, Херсонської, Миколаївської і Запорізької. У зв'язку з тим я там багато перебував у відрядженнях фактично. А от не як голова СБУ, а як людина. Що ви відчули? Які ваші найголовніші емоції за цей рік? Знаєте, це відчуття того, що нам потрібно терміново мобілізуватися і нічого не прогавити. І зробити все можливе і неможливе, щоб зупинити ворога. Ну і це, перш за все, велика відповідальність перед народом України, що сьогодні наш історичний час дати відсіч цьому ворогу. Війни були і до нас, і будуть після нас, розумієте? І всяке було на нашій землі. Але ми завжди її славно боронили ще, починаючи за князя Ярослава, за князя Святослава Ігоровича, подальшому козацька доба. І це були лицарі славні, які завжди якісно виконували свої обов'язки. І знаєте, я от пригадую один випадок, коли ми хоронили Тумана, його позивний Туман. Разом з тим я дозволю собі сьогодні сказати його прізвище. Це пан Бувалкін. Владислав Бувалкін, таємний агент, став героєм України посмертно. У звичайному житті наш агент 007 був бізнесменом. Займався парашутним спортом та спортивною стрільбою. Совершили прыжок с борта Ил-76 с высоты 8000 метров.
Зрештою, хобі стало його військовою професією. Вот Украина. На нейтральной полосе под колючей проволокой. У березні 22-го року Владислав разом із групою спецпризначенців СБУ знайшов та знищив російський штаб у Київській області. На поиске града. Либо грудь в крестах, либо голова в крестах. Але повертаючись із завдання, загинув під танковим обстрілом. Я посмертно йому в черговий раз дякую за службу. Він мегапрофесійно виконував свої обов'язки. Загинув він в Макарівському районі, знову ж таки працюючи над перерізанням логістики на тому етапі війни, логістики ворогу. Але під час його похорону його дружина і його син, такий зростом, і синочок був в камуфляжі, в мультикамі. І от в той момент я зрозумів, що ми не переборні, що син ховає батька, але продовжує його справу. Я постійно спілкуюся із дружиною, і з синочком, ми намагаємося максимально їх підтримувати. Зрозуміло, що татуся й чоловіка не повернути, але, знаєте, я скажу слава героям. І герої не вмирають, вони йдуть на небо і там перегруповуються без варіантів. Херсон – найбільша колишня перемога Росії і їх найбільша поразка. Там було багато потеряшек, росіяни, які не встигли вбігти просто, колаборанти. От як ви там працювали в перші дні і зараз? Те, що ви сказали, що там хтось не встиг втікти і когось не встигли росіяни забрати, а хтось не встиг зрозуміти рівень професіоналізму нашого документування. Коли у нас повні томи були вже матеріалів, а вони залишились на місці, розуміючи, що ворог відійшов. Серед них були і поліціянти колишні наші співробітники, і ті, хто формував ці псевдооргани держбезпеки і псевдоправоохоронні органи ворожі. Нам вдалося їх затримати, оголосити відповідні підозри. Сьогодні ці особи перебувають під вартою, вони дають відповідні покази. Зрозуміло, що хтось в подальшому задіяний і в інших контррозвідувальних наших ігрищах. Знову ж таки, на загал ми цих деталей розповідати не будемо. Також активно документувався у нас так званий ворожий псевдореферендум. Це там, де вони намагалися легітимізувати свій триколор. З перехопленого СБУ документа стало відомо, що колаборанти жаліли своїм кураторам із Росії, що херсонці не підтримують ідеї так званого приєднання до Росії. В населених пунктах дуже напружена ситуація. Більшість жителів проукраїнськи налаштована. Вони в очікуванні звільнення їхньої території формуваннями ЗСУ. Агресивно налаштовані проти представників російської влади на місцях. Доповідали зрадників Росію. Я вам, друже, поясню, що в день початку того псевдореферендуму у них вже була заготовлена явка, результати і так далі. І вони навіть не розуміють того, що у нас це все в матеріалах проваджень. Це саме завдяки тому, що вдало використовуються всі сучасні методи документування. Ну, сейчас же все проголосовали за то, чтобы быть в России, типа Херсонская область и так далее. Это все наебало. Что? Там половина людей, короче, вообще не хотят, чтобы они были в России, но Россия заставила. Сказала, если нет, сваливайте отсюда. Местные тут говорили, что половины людей здесь нету, уже уехали. А их голоса все равно посчитаны. Будут читаться. В тому числі дозволю собі сказати, що в групи відповідні злочинні колаборантів і зрадників ми вводили наших конфідентів. У нас було ряд персоналій, яких москіт так званий в воротнику. Ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль. І ми от просто в онлайні ці всі речі розуміли, документували і клали до матеріалів проваджень. Вони при цьому всьому розповідали, що от, у нас така явка, у нас так все добре. Тобто це все ширма, це все спроба просто легітимізувати ганчірку, триколор на нашій території. Але їм це не вдасться. Ні де юре, ні фактично. Тобто наші очі є на тимчасово окупованих територіях повсюди. Звичайно. І спеціальні технічні засоби. Ця робота здійснюється постійно. Ми були в Херсоні в перший день. На третій день приїхав президент. Я бачив, як президент підійшов до людей, тиснув руку. Як ви? Дякуємо вам. Це виглядало дуже сміливо. І ось чому, приклад. Я фотографувався з людьми в Херсоні в перший день.
Дяка. Було багато прапорів, всі щасливі. І ось через деякий час до мене наші військові надсилають фото і кажуть: Діма, ти знаєш, хто це? Я дивлюсь шматочок моєї куртки, і я кажу: Херсон, якесь фото з людьми. Вони висилають загальне фото і кажуть: затримали під Херсоном російське ДРГ, в телефоні фото з тобою. Питання в чому? Ось якщо на площі присутні ці люди з російських ДРГ, яка їх робота там може бути? Вони маскуються під українців, і що вони роблять? Дивіться, там доволі різний перелік може бути задач. Від банального збору інформації первинної щодо кількості сил, засобів, правоохоронців, Збройних сил України і так далі, до, вибачте, виконання якихось диверсійних і підривних задач. Все може бути по-різному. Ворожі спецслужби також на місці не стоять. У нас взагалі є антитерористичний центр при Службі безпеки України. Це їх прямий функціонал, і у нас це проходить постійно, в тому числі і при фронтових локаціях, і в прикордонні, і в центральній Україні, і в столиці, і в місті Києві. Ну, але перш за все, зрозуміло, це лінія фронту і лінія прямого вогневого контакту. ДРГ. От давайте просто для людей. От всі знають, що це диверсійна група, але простими словами, що це таке? Класичний термін ДРГ – це диверсійно-розвідувальна група з числа спецпризначенців, яка в тилу ворога здійснює підривну діяльність. Знаєте, щоб більш якісно, наглядно зрозуміти, що таке ДРГ і як вона знешкоджується, була одна із реалізацій на території Балаклійського району, де 5 ворожих спецпризначенців, класична ДРГ, зайняли один з будинків, і відбувалася робота по відношенню до них. Там був стрілецький бій, в тому числі з використанням РПГ, ручних протитанкових гранатометів. З 5 2 були ліквідовані, 3 були затримані. Це була класична ДРГ, і це дасть можливість наглядно зрозуміти, як це виглядає. Служба безпеки України постійно виконує відповідні оперативно-бойові операції в самих гарячих локаціях війни. Від острова Зміїний до Бахмута. Наші сили Центру спеціальних операцій працюють по всіх напрямках. Диверсійна і контрдиверсійна робота, це і робота ударними БПЛА, це робота в складі малих тактичних груп, це здійснення розвідки, це коригування вогню артилерії, це здійснення вогневих засідок, і це також штурмові дії в умовах міста, а також багато і багато всього іншого. З Азовсталі там було 3 наших співробітника, 2 з них загинуло. Аналізом ДНК ми підтвердили все-таки рештки нашого загиблого, дозволю назвати собі його прізвище, ім'я, Василь Богуш, посмертно дякую йому за службу і в черговий раз кажу слава героям, які геройськи пліч-о-пліч з Редісом боронили Азовсталь. Залишився живий лише один, позивний Бурий, нам вдалося його повернути з ворожого полону. Бажаю здоров'я. Радий вас бачити, дорогенькі. Ви кращі з кращих з най-най-най. Він пройшов непрості випробування в Москві, в застінках ворожих ФСБшних відповідних місць утримання під вартою, але він все це витримав. І, перебуваючи на Азовсталі, тримав на максимальному рівні режим контррозвідувального забезпечення всіх тих процесів, які відбувалися. Це все було дуже непросто. Щодня в режимі СМС переписувань ми там комунікували, враховували ситуацію, приймали рішення і так далі. І сьогодні нам вдалося його повернути, і він є великим кладезем набутих тих знань і практичних навичок. І сьогодні він уже очолив, хоча це доволі молодий хлопець, йому ще нема 30 років, він очолив один з підрозділів, і він уже навчає майбутнє покоління. Вони, в свою чергу, завтра будуть навчати інших. І це безперервний процес, і це для нас дуже і дуже важливо. Ми багато чули дуже резонансних подій. Я натякаю на Кримський міст і таке інше. Чи ми маємо до цього відношення? Чи СБУ має відношення? В Пражці здійснюється псевдослідство відносно ситуації, яка відбулася з Кримським мостом. Кваліфікують вони там по-своєму як теракт,
ув'язнили більше 20 своїх співгромадян, інкримінують там кожному з них там певну співучасть у тому всьому процесі. Тому, якщо ми з вами це все почнемо на загал розкладати на молекули, то ми фактично дамо їм можливість більш якісно внести ясність, задокументувати і так далі. Тому краще ми будемо за цим спостерігати. Разом з цим, і відповідно до норм нашого чинного законодавства і міжнародного, і з вищої традиції ведення війни, і з врахуванням того, що то був логістичний шлях, який ми зобов'язані були перерізати ворогу, певні такі заходи відповідно здійснювались. Однак якісь деталі, повторюсь, я, вибачте, на загал на камеру не скажу. Історія все розкаже, всю правду. Так. Відносно ситуації, яка відбулася з Кримським флотом, а саме атаки водними бойовими дронами, то на широкий загал неодноразово оприлюднювалася інформація відносно того, що Служба безпеки України була відповідним автором того оперативного задуму і реалізовувала. Однак там не лише Служба безпеки України працювала, це ми здійснювали пліч-опліч з військово-морськими силами, а також з небайдужими нашими цивільними співгромадянами. І це, до речі, підкреслює ту тезу, яку ми спочатку з вами проговорили, що і цивільні наші співгромадяни також роблять доволі великий вклад в нашу майбутню перемогу. Якісь окремі деталі, знову ж таки, на загал ми розповідати не будемо, а як ви вже сказали, історія з часом все покаже більш детально. Відомо, що СБУ знаходили людей, які працювали на ворога та готували вторгнення. Що ви про це можете сказати? Контррозвідувальна діяльність – це безпосередній функціонал Служби безпеки України. Контррозвідка – це серце СБУ. Я принагідно сьогодні хочу подякувати контррозвідникам і очільнику департаменту контррозвідки, бойовому генералу Покладу, своєму бойовому побратиму. Сьогодні ці хлопці дуже якісно виконують свої функціональні обов'язки. Щодо того, як це здійснюється, я, знаєте, можу навести там вам ряд прикладів. Якщо глянути там дещо в статистичні дані, то ми розуміємо, що понад 300 ворожих агентів за минулий рік було нами виявлено. Для себе потрібно розуміти, що ворожий агент – це не завжди людина в кайданках на лаві підсудних. На певному етапі, якщо він піддається тому, щоб ми його перешнурували, тобто перевербували. Це такий, вибачте, дещо оперативний сленг, я сьогодні собі дозволю це сказати. І в подальшому ми через нього можемо і дезінформувати ворога, і впливати на нього, і отримувати від нього якісь дані, то ми використовуємо його по-іншому. А є ті, хто отримують від 13 до 15 років позбавлення волі. Це в середньому такі зараз терміни дають за рішенням суду за статтю 111, тобто державна зрада. Затримувалися, повірте, різнокаліберні ворожі агенти. Це від звичайних збірщиків інформації щодо місць дислокації до топових, таких як Медведчук. Якщо ми говоримо за Медведчука, то ви маєте розуміти, що він працював пліч-опліч з 5-ю службою ФСБ РФ. Це та служба, яка працює по Україні. Вона весь час цим займалась, і це їх прямі функціональні обов'язки. І у них навіть був такий план, називався він «Промінь», і в матеріалах справи це є, де Медведчук своєю рукою навіть вносив корективи щодо того, як потрібно працювати і діяти по Україні. Мова йде про їх глибокі агентурні проникнення, про подальше створення окупаційних режимів на території України і так далі. Працюючи по кейсу Медведчука, були виявлені багато інших ворожих джерел. Ми не можемо не згадати в цьому випадку, в тому числі резидента-професора. Це персонаж, який працював в Одесі, там же він і проживав, і він був резидентом. Тобто у нього на зв'язку стояли інші агенти, які знаходилися в інших областях України, збирали інформацію, передавали її професору, а той, в свою чергу, передавав її ворогу. Кому ви вибрали позивний професор? Це надані зобов'язання органам ФСБ. Не знаю, меня всегда с детства называли, я всю жизнь в очках хожу. Профессор. И всегда называли профессором. Росіян цікавило і досі цікавить, де розташовані ті самі, так звані центри прийняття рішень, а також стратегічні об'єкти критичної інфраструктури. Тож професор і завербовані ним люди за гроші шукали засекречені штаби та передавали координати в Росію для нанесення ракетних ударів. Як ви вважаєте, ви справились з поставленими задачами?
ФСБ Российской Федерации? Я думаю, нет. До речі, затримували ми його під час того, як він проводив відповідні заходи по задачі ФСБ щодо ВЦА в Одесі і управління СБУ в Одесі. В нього був спеціальний СТЗ, так званий спеціальний технічний засіб. Це був годинник, обладнаний відео, а також іншим. Да. І він фільмував, і це все здійснювалося з метою нанесення подальших ракетних ударів і так далі по тих чи інших об'єктах. Ну, в даному випадку це було ВЦА і управління Служби безпеки України. Ви сказали дуже цікавий приклад. Годинник, наприклад. Да? Це вже те, що допомагає збирати інформацію. Які ще такі секретні штуки використовували дуже прості? Годинник – це було навіть виключення з правил. В дійсності це банально гаджети, які сьогодні використовує кожен середньопересічний громадянин. Зрозуміло, що вони обладнані відеокамерами. До речі, що може гаджет? Ось в руках у мене телефон. Якщо ворог зможе туди залізти, що він зможе робити завдяки телефону, просто звичайно? Вони піддаються дистанційному взломуванню. І в подальшому ворог може створювати там паралельні сеанси. І в тому числі в онлайні слухати те, що навіть відбувається тут, якщо такий пристрій зламаний буде лежати на столі. У мене в авіарежимі. Я під сумнів не ставлю жодним чином. Разом з тим ви поцікавилися, я вам дав відповідь. Якщо ми згадаємо нещодавно затримані агентурні мережі, обов'язково маємо звернути увагу на агентурну мережу під назвою «Серб». Діяла вона в Дніпровській області. До її складу входило 7 чоловік. Працювали вони по всіх можливих напрямках, збирали інформацію і щодо військових, і щодо цивільних. І в тому числі організовували ракетні обстріли Дніпровщині. Вражаючий та дуже неприємний факт. Задля отримання інформації ворожі агенти виходили на діючих військових, прикидаючись українськими волонтерами. Так наші захисники були абсолютно впевнені, що спілкуються з людьми, які підтримують ЗСУ. А насправді це були агенти, які майже без перешкод отримували потрібні їм дані. Контррозвідка – це постійна робота. Знаєте, як кажуть, це пошук голки в копиці сіна. В тому числі важливий елемент в нашій діяльності – це виявлення ворожих кратів в наших лавах. Так, ми маємо і такі ганебні приклади. Я згадаю за одного з наших трофеїв, так званого Кулініча. Це полковник Служби безпеки України, який працював на ФСБ РФ і стояв на зв'язку в ФСБ, і в тому числі у біглого високопосадовця часів Януковича, пана Сівковича. Нам вдалося задокументувати повністю канали зв'язку, збір ним інформації тут і передача інформації ворогу. Затримання Кулініча – одне з найгучніших за останній рік, бо це арешт не рядового агента, а начальника управління СБУ в Криму. Людина, яка мала би працювати на скорішу деокупацію Криму, навпаки виявилась російським шпигуном. Він передавав секретні дані росіянам. Затримання Кулініча – це спецоперація, яку Малюк розробляв за завданням президента. Крім Кулініча, до речі, в наших лавах затримані і інші. Це був і керівник Харківського інституту підготовки кадрів полковник Ребуха. Цей персонаж мав готувати нові кадри для СБУ. Але з початком повномасштабного вторгнення чоловік почав вести себе підозріло. Вимикав телефон і довго не виходив на зв'язок. Відсторонився від керування інститутом, відпустив курсантів. Сам при цьому їздив в зону бойових дій, не маючи пояснення, навіщо це робить. Якщо ми візьмемо крайні реалізації в Запоріжжі, нами затриманий керівник одного з відділів Запорізького управління, який також працював на ворога. В СБУ звертають особливу увагу на власних співробітників, які ведуть підозрілу діяльність. Наприклад, помічають, що ті збирають інформацію про своїх колег по службі або про розслідування резонансних справ. А потім, наприклад, з'ясовується, що у них є зв'язки з силовими структурами ворога. Саме головне в цьому всьому, що Служба безпеки України, вона самоочищується. Вона виявляє в наших лавах цих ворожих щурів, якісно їх документує, затримуємо і в подальшому притягуємо відповідно до відповідальності. Зрозуміло, що ми працюємо і по інших правоохоронних органах, і по органах влади. Для прикладу, прокурор Миколаївської окружної прокуратури нами був затриманий. Це ще було на початку війни, який збирав інформацію щодо сил оборони, щодо Збройних сил, щодо правоохоронного блоку і передавав її ворогу. В силу своєї займаної посади мені відома певна інформація про перелік військовополонених РФ і про кількість загиблих військових та цивільних осіб.
і запитав, чи можу я її надати. Я погодився. Коли його затримали, в подальшому він давав викривальні покази, його запитали, навіщо ти це робив? А він відповів, вони мені пообіцяли, що я буду прокурором області, коли вони, відповідно, зайдуть. Ну, на їх думку, зрозуміло, що цього ніколи не буде, і ми цього не допустимо. Тому ми маємо розуміти, що ворог працює комплексно. Вони використовують вербувально вразливих людей, тих, у кого так звана ватна підсвідомість. В подальшому це уже частково матеріальна залежність. Зрозуміло, що за послуги такі по збору і передачі інформації вони платять кошти, і часто це кошти немалі, створюють відповідно гаманці, на які перераховують криптовалюту і так далі. Судячи з того, що ви сказали, саме ваша мета і головна місія – очистка силових структур від щурів. Звичайно, якщо на борту є такий негідник, так званий крот, який збирає інформацію і своєчасно передає її ворогу. Інформацію щодо тих чи інших оперативних задумів і реалізацій. Завчасно ці оперативні задуми, вони під ризиком, більше того, під ризиком ті, хто виконують їх. А якщо ми візьмемо ті завдання, які виконуються на тимчасово окупованих територіях, і зрозуміло, що ми не можемо нажати на ризик і агентурний апарат, і наявні наші сили і засоби. Тому це надважливо своєчасно їх виявити, задокументувати і ув'язнити. Виявляється, щури у нас у кожному куті були. Дивіться, це не значить, що у нас там був тотальний перехід на бік ворога і так далі. Путін, він спецслужбіст. Він на 20 років агентурно проникав в нашу країну, розумієте? І наша сьогодні задача – якісно виявити, задокументувати і притягнути до відповідальності отаких негідників. В подальшому, коли вони в кайданках, це в тому числі поповнення нашого обмінного фонду, за рахунок якого ми можемо повертати наших героїв. Зрозуміло, що ці заходи контррозвідувальні, я маю на увазі, вони не почалися там рівно 24 лютого. Контррозвідувальний режим був посилений набагато раніше, і велика кількість тих ворожих агентурних елементів, вони також були виявлені раніше. Але коли агентурі посипались ті чи інші задачі на месенджери, вони почали їх швидко виконувати, бігати, збирати інформацію, це і нам дало можливість їх більш якісно задокументувати. Тому з початком війни зрозуміло, що і трофеїв у нас в кайданках з'явилося доволі більше. Якщо так плотно працювали російські спецслужби, вони що, не знали, що ми теж дуже сильні? На що вони розраховували взагалі? Вони закралися, зазналися, і в дійсності вони не виконували поставлені перед ними задачі. І це й потягло ряд якихось кадрових змін серед вищих ешелонів спецслужб Російської Федерації. Разом з тим ми робимо все якісно, оперативно і мобільно. І ми переконані в тому, що ми перемагаємо і переможемо. У нас в Головному слідчому управлінні Служби безпеки України є одне материнське кримінальне провадження за статтею ведення агресивної війни, в рамках якого документуються всі злодіяння Російської Федерації. В рамках того провадження ми зібрали реально унікальну скарбничку доказів. Окрім оглядів місця подій, допитів свідків і потерпілих, там великий кейс протоколів різних негласних розшукових технічних заходів. Це все ми робимо для того, щоб в подальшому притягнути до відповідальності вище військово-політичне керівництво Російської Федерації. Окрім цього, в прифронтових регіональних управліннях в тому числі є відповідні кримінальні провадження локальні, в рамках яких також документуються дані злодіяння Російської Федерації. Всі ви є свідками того, навіть починаючи з Ірпеня, Бучі і так далі, скільки горя наробили негідники. Якщо, наприклад, навіть ми візьмемо Харківщину, якщо я не помиляюсь, лише на Харківщині було 18 катівень. Мене там, знаєте, відверто кажучи, з початку війни тяжко чимось здивувати, але от один такий страшний випадок був, якщо я не помиляюсь, це вересень місяць, між звільненим Куп'янським районом і Сватівським, уже Луганської області, в сірій зоні переміщувалась колона цивільних. Це було 7 автівок. І негідники їх впритул розстріляли. Там серед 24 загиблих було 13 діток і 1 вагітна жінка. Ці люди, вони переміщувалися, вони не становили жодної загрози, і ворог був фактично поряд, він міг ідентифікувати і зрозуміти, що це є дітки, що це є звичайні цивільні люди, і навіть ні в якому
ніякому разі там не військовики. В подальшому нам навіть тяжко було там огляди місця подій провести, проте ми це все зробили, це все задокументували. Це просто як один, знаєте, з таких ганебних прикладів. На жаль, ми теж на власні очі бачили ці Звичайно, цього всього багато. Колись всі вважали, що російська армія друга в світі. Тепер всім відомо, що це не так. Про наші спецслужби теж небагато було відомо, але зараз ми розуміємо, що надвисоко. Я вам більше розповім. Ми маємо славну контррозвідувальну історію. Щоб ви розуміли, то у гетьмана Богдана Хмельницького навіть сивочолі сліпі бандуристи, в дійсності це все була агентура, яка погано бачила, але дуже добре чула. І вони збирали інформацію, своєчасно її доповідали наверх. І це враховувалось при прийнятті тих чи інших рішень. Якщо ми беремо диверсійну роботу за часів козацької доби, вона взагалі рівних не мала. Козаків навіть, для прикладу, вони з коров'ячих шкур міні-підводні човни виготовляли, в яких по декілька днів перебували в болотах, в подальшому миттєво виконували поставлену задачу і відходили. Це просто сенсація, тому що, виявляється, ще за часів Богдана Хмельницького, козацтва, у нас були найсильніші служби без розвідки. варіантів. І наші козаки-характерники, які наводили жах на будь-яких ворогів, в тому числі московитів, які тоді зазіхали на нашу неньку Україну. І один, знаєте, з таких героїв українського епосу, козак Мамай, в мене навіть в кабінеті є відповідна його картина, де він з бандурою сидить на ворожих черепах. Це в тому числі той елемент мотивації моєї і нашого особового складу. Повірте, у нас славна історія, і потрібно це розуміти, і в душі це мати, і впевненим бути в тому, що ми переможемо, і ми вже перемагаємо. Без варіантів. Спілкуючись з вами, спілкуючись з нашими поліцейськими і іншими нашими захисниками, мені здається, у нас крутіше, ніж у голлівудських фільмах. Я не можу багато деталей вам розповідати, але самі топові західні спецслужби, вони відзначають в великому позитиві нашу роботу, саме Служби безпеки України. А після окремих наших реалізацій, їх очільники, це люди з світовим ім'ям, серед спецслужбістів, які входять в топ-5, вони казали особисто мені, ми у вас вчимося. Мабуть, це є своєрідним маркером професіоналізму, але це не значить, що ми маємо почивати на лаврах. Це навпаки нас спонукає до постійного самовдосконалення. Розумієте? В умовах війни кристалізується і дух українця, і спецслужбіст як такий. І ми щодня гартуємося, набуваємо нового досвіду. І оце той безцінний маховик, який крутиться. Для людей на тимчасово окупованих територіях, які дивляться це, хто такий колаборант? Бо часом ми приїжджали разом з вашими хлопцями, з поліцією, і я бачив, як якась бабуся боїться, що «Ой, мені сказали русські, що нас приїдуть і уб'ють». І хочеться людям пояснити, от хто такий колаборант? Це той, хто перейшов на бік ворога і сприяє окупаційному режиму і виконує відповідні їх задачі. Да, дійсно, велика кількість місцевих наших співгромадян, вони сприяли окупантам, перейшли на бік ворога. Але, слава Богу, що ми якісно їх виявляємо своєчасно, документуємо і затримуємо. Тому цей процес безперервний, він продовжується і веде нас до перемоги. Часто, густо люди там задаються питаннями, що нібито є там якісь певні юридичні колізії щодо кваліфікації відповідних дій. Лікарі і комунальники, вони не підпадають до відповідальності за вчинення таких злочинів. Якщо, зрозуміло, лікар просто надає допомогу, а комунальник просто підмітають вулицю, а не при цьому виконують якісь адміністративні функції для ворога, чи там підняли триколор. Тому тут все прозоро і зрозуміло. Яка від мене може бути порада тим нашим співгромадянам, які сьогодні вимушені залишатися на тимчасово, підкреслюю, окупованих територіях, то потрібно максимально дистанціюватися від ворога, не надавати їм жодної інформації, не допомагати їм продуктами харчування, не давати їм можливість у себе розквартируватися і так далі. Зрозуміло, що там наразі вони не можуть з жовто-блакитним стягом ходити по вулиці і співати гімн України, але разом з тим гімн Росії також співати не потрібно. А як ваша порада робити це безпечно? Якщо приходять зі зброєю і кажуть, можна пожити, нагодуйте. Якщо ми беремо якийсь конкретний приклад, імпровізуємо з вами, і коли під дулом автомата
особа була вимушена вчинити ту чи іншу дію, то повірте мені, це також буде кваліфікуючою ознакою під час здійснення правової оцінки і подальшого прийняття рішень. І якщо до них зайшли з автоматом, а він, вибачте, без автомата, наш цивільний співгромадянин і без відповідного бойового досвіду, який не може наразі адекватно відреагувати, то зрозуміло, що він змушений впустити їх, дати можливість перевірити будинок. Як ви собі уявляєте майбутню роботу на деокупованих територіях Донецьк, Луганськ, Крим? Ось заходимо ми туди. І це буде надскладно. Ви собі фантазували, уявляли, як там працювати? Зрозуміло, що я про це думав. Там нічого нового немає. Це всі ті самі напрацьовані нами механізми. Одні зачищають, інші заходять, і ті аеропитування роблять, ті з УФЕДом працюють, підключають телефон. УФЕД – це відповідний пристрій, який скачує так званий кеш телефону. Інші поліграфічні дослідження проводять. Всі знають, чим займатися. Зрозуміло, що ці території довгий час були окуповані, і робота там має бути більш комплексна. Але і Служба безпеки, і інші сили оборони, і керівництво держави, вони до цього готові, повірте. Ну, тобто, коли ми жартуючи казали про голлівудські фільми, все ж таки можна сказати, що наші... Голлівудські фільми, вибачте, я дозволю собі пожартувати, вони нервово курять в стороні в порівнянні з тим, що відбувається у нас. Узагальнимо, що після деокупації є багато чи дуже багато, чи якась кількість недружніх людей. Про це треба пам'ятати, так? Звичайно, про це потрібно пам'ятати. Я б не казав так гучно, що дуже багато чи багато. Я б все-таки сказав незначна кількість. І саме формулювання «незначна кількість» воно має мотивувати і спонукати, в тому числі звичайних наших цивільних співгромадян, дивитися по сторонам, спілкуватися і в разі отримання навіть якоїсь поверхневої первинної інформації щодо проросійських поглядів тут же повідомляти відповідні правоохоронні органи, в тому числі Службу безпеки України. Мені здається, що тут треба продовжити. Люди мають не боятися СБУ. Я для себе чомусь думаю, що люди вже давно зрозуміли, що Служба безпеки України, що наш функціонал – це і є їх безпека. І поки вони сплять, ми робимо все для того, щоб вони спали спокійно. Це і є наша робота, і, звичайно, люди мають не боятися. Люди мають знати, поважати і не просто, а своєчасно побачивши ті чи інші прояви ворожої діяльності, телефонувати на телефон довіри. Дякую вам дуже. Дякую. Дякую дуже.